Україна повернеться до адаптивного карантину. Кольорові зони почнуть діяти із 24 лютого. Обмеження триватимуть щонайменше до кінця квітня. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Як і раніше, буде 4 рівні – зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Жовтий рівень буде базовим для усієї країни, тобто діятимуть ті самі обмеження, що і зараз. Навіть із деякими послабленнями. Так, наприклад, ресторанам, кафе і барам дозволять працювати на годину довше – до опівночі. А от помаранчевий та червоний рівень у регіоні вводитимуть, якщо буде збільшуватися кількість нових хворих та шпиталізованих. Зараз вся логіка підкорена одному. Це не допустити колапсу медичної системи. На помаранчевому рівні місцеві органи самоврядування можуть вводити додаткові обмежувальні заходи. Червоний рівень свідчить про повернення до тих обмежень, які ми вводили під час локдауну.